розслідувач як творча особистість, багатогранний митець. Він пише музику до вистав обох наших театрів для обласного музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. Він написав музику до вистав «Ой, не ходи Грицю» та й на вечорниці Старицького, «Дами і гусари», «Фредро», «Лісова пісня» та «Бояриня» Лесі Українки. В обласному театрі «Ляльок» він працює багато років завідуючим музичної частини і створює музику до багатьох вистав. З музикою композитора і сьогодні йде вистава «Лісова пісня» Лесі Українки. Паралельно він пише музику до кінофільму Київської кіностудії «Київ-научфільм» про історичні події у давньому Луцьку. Він разом з акторами обласного театру «Ляльок» грає роль ключаря і співає за кадром пісню «Ой, жалю, жалю». Але з виставою «Як козак Мамай безсмертя здобував» автор Богдан Жолдак трапилася дивовижна історія. Одним з музичних номерів вистави була пісня «Гарний козак, гарний». В 1991 році в першому номері республіканського журналу «Український театр» на титульній сторінці було надруковано пісню нікому невідомого у Києві волинського композитора Петра Свіста. І з того часу, як пісня вийшла в світ, вона почала жити своїм, багато в чому окремим від свого творця життям. Її співали і грали по всій Україні різні колективи. Навіть її співали в близькому та далекому зарубіжжі. Плином часу ім'я автора десь загубилось. Багато хто і по сей день бажає пісню народною. Та автора це абсолютно не ображає. Як він каже, щасливий той автор, твори якого вважають народними. На батьківщині композитора у місті Луцьку пісня «Гарний козак, гарний» стала особливо популярною, просто улюбленою, коли з'явилась вона в репертуарі Волинського державного академічного народного хору. «Гарний козак, гарний» виконує Волинський державний академічний народний хор. Художній керівник, заслужений діяч мистецтв України Олександр Стадник, хормейстер Володимир Єфіменко, балетмейстер, заслужений артист України Валерій Смирнов, керівник оркестру, заслужений артист України Ростислав П'ятачук.